У 20 столітті Українська греко-католицька церква переживала важкі часи. На рідній землі, під владою тоталітарного більшовицького режиму, вона була офіційно заборонена, зазнавала переслідувань та знущань. А разом з нею її останній провідник Йосиф Сліпий. 18 років він прожив у нестерпних, жорстоких умовах радянських таборів, підтримуючи своїх співвітчизників у найважчі хвилини. Смерть мала стати фіналом життя, забутого у далеких таборах українського єпископа. Але Боже провидіння готувало Йосифу Сліпому інший шлях. Свобода, дарована патріарху, змінила життя мільйонів українців. Розкидана по різних континентах українська церква втрачала свою ідентичність, стоячи перед загрозою розчинення у Вселенській католицькій церкві. То був час, який потребував істинного провідника, який би своєю поставою об'єднав українців одне ціле, вдихнув нове життя у свою церкву, щоб її голос почули на різних континентах. Тим пастирем став довголітній в'язень Йосиф Сліпий. Треба пам'ятати, що навіть для другої імміграції, для цієї хвилі, яка приїхала в різні континенти, зокрема в Північну Америку, при кінці 40-х, на початку 50-х років, в 60-х роках вже Україна ставала далекою. Якщо не для них, то для їхніх дітей. Реальність якоїсь зміни в Україні вже ставала якоюсь віддаленою. Патріарх це все приблизив, зв'язав докупи, зцілив своєю поставою, своїм словом, але передовсім тим своїм свідченням. Він був представником підпільної церкви, невільної України, яка лишалася нескореною, яка трималася принципів і своєї християнської віри. Йосиф Сліпий прибув до Італії у 1963 році, вже не молодою і не зовсім здоровою людиною. Багатьом здавалось, що це буде доживання віку старця, виснаженого багатолітнім ув'язненням у радянських таборах. Насправді ж, Українська церква зустріла патріарха, який своєю феноменальною, наполегливою працею, непохитною вірою та безмежною любов'ю зробив неможливе, повернув до життя українську націю. І ми всі діти, бо як-то поспішили, що побігли до того, до митрополита, і нараз ми так стане, бо перед нами колосальні. Чоловік, то таке, дійсно, такий гігант, якийсь Геркуліс, такий великий, а ми такі маленькі, дрібненькі. Так ми подивилися на нього, і ми не знали, що як то поводити, що то робити. В нього обличчя було таке суворе, так якби то що вже було видно, якийсь в'язень, такі суворе обличчя, змучене, втомлене. І таке мало до певної міри такі. Такий страшний вигляд, ми так побоялися, а він тільки посміявся, таке обличчя, воно так запроменіло отим ясною посмішкою, а то ми вже казали, то вже все буде окей, то все добре є. А він нас подивився на нас і розплакався. І ми тоді запитали директора, чому митрополит такий великий чоловік, такий гігант, ти каже, і розплакався. І отець директор нам відповів, бо коли митрополит, він був в сибірських лагерях, то завжди йому говорили, каже, пощо ти боронить свою церкву, там на заході в діаспорі все пропало, там немає молоді, ніхто там вже не вивчає рідної мови, ніхто вже до літургії не ходить. А він прийшов і побачив перед собою масу, то в нас було 115 семінаристів, і ми всі говорили з ним по-українськи, потім мали службу Божу до літургії, всі співали по-українськи, і тоді він подивився на нас і, напевно, думав собі, от, я 18 років постраждав на Сибірі, і дивіться, що моя церква, мій народ не пропав. То був тріумф Йосифа Сліпого на італійській землі. До нього було звернуто погляди не лише українців, але й світової спільноти, яка сприймала його як живого мученика 20-го століття. Павло VI – у своєму посланні до українських прочан на аудієнції в Ватикані назвав митрополита Йосифа
і сповідником віри та прикладом до наслідування усіх християн, як вияв поваги до постаті українського патріарха Йосифа Сліпого, який, прибувши на римську землю, засвідчив вірність Христу та його церкві. Бажаючи вшанувати українського єпископа, 10 жовтня 1963 року апостольська столиця видає декрет, яким надає та підтверджує права митрополита на титул і владу верховного архієпископа. А вже через два роки папа Павло VI підносить Йосифа Сліпого до титулу кардинала, четвертого кардинала в історії Української церкви. Інсталяція нових кардиналів 25 лютого 1965 року. Врочисто входять всі нові кардинали до Базиліки Святого Петра. Між ними висока постать у білій камелавці, наш верховний архієпископ Блаженніший Кир'йосиф, їх еміненція кардинал. Українська група радіє тією щирою гордістю, що наш ісповідник віри дістав винагороду за свої знущання і муки. Тисячі присутніх чують пам'ятні слова з уст папи. «Ассіпе галерум рубрум, інсігне сингулярес дігнітатіс кардиналатус, ат лаудем деї». Вперше за довгий час Українська греко-католицька церква отримала провідника не лише духовного, але й визнаного у світі, що давало змогу Кир'йосифу говорити від імені всієї української церкви, яка хоча й була розсіяна по всьому світові, але берегла українську віру та традиції. Те визнання накладало непосильну відповідальність, з якою міг впоратись лише Йосиф Сліпий. Українська греко-католицька церква, хоча й жила відносно вільним життям у світі, та все ж мала чимало проблем, які потребували негайного вирішення. Її гілки по різних країнах на той час були підпорядковані римо-католицьким владикам або ж підлягали безпосередньо східній конгрегації. Поділена та розмежована, українська церква стояла на межі зникнення. Перед патріархом Йосифом Сліпим постало непросте завдання – відродити її до життя та вселити надію у серця мільйонів українців. Тож, як був певний застій, та асиміляція, вона своє і доконала. І, значить, церква була на грані, я не кажу, розбиття чи зникнення з діаспори. Але, бачите, священників не було молоді. Я говорю за Англію. А навіть ті священники, які вчилися в Римі, вони вже трошки ухилилися від того, що може бути східня богослов'я, східнє бачення церкви, східнє розуміння тої церкви. Вони прийняли здебільшого ті ідеї тої римо-католицької церкви, бо вони були виховані в тому дусі. Ну, я не поїхав до Риму. Не був би вже в малій семінарії, я б не знав по-українськи говорити, не знав по-українськи писати, не знав би своєї історії, ні знав своє. Я був би став священником, можливо, був би служив Римо-католицькій церкви. Приїзд Кир'йосифа до Риму співпав у часі із Другим Ватиканським собором, де вперше заговорили про східні церкви саме як про церкву, а не про видозміну католицької церкви. То була слушна нагода для Йосифа Сліпого нагадати про терпіння Української греко-католицької церкви. Як мудрий наставник, Йосип Сліпий знав, що лише єдність у патріархаті зможе вберегти її від тогочасних небезпек. На другій сесії Другого Ватиканського собору патріарх виступив із промовою, де запропонував піднести Києво-Галицьку митрополію до гідності патріархату. Цей безцінний подарунок прагнув припіднести Кир'йосиф мученицькій церкві і народові її, як люблячий син. Та пропозиція викликала справжню сенсацію і гострі дебати серед отців собору. Це вперше в історії церкви ідея патріархату була поставлена прилюдно та чітко на такому всесвітньому форумі, як Вселенський собор, де зібралось католицьке духовенство з цілого світу. Йосиф Сліпий озвучив її в контексті тисячолітньої історії Української церкви. «Мене уповноважують віки, мене уповноважують мої попередники, мене уповноважують неприсутні, переслідувані митрополити Києво-Галицькі, які мали патріарші права». Як би не блаженніший Йосиф, я не знаю,
чи наше місце у Вселенській церкві, включаючи православну, наше місце було би порожне, і ніхто би на нім не говорив. Бо єпископи, які були по цілім світі, кожен був на своєму городі, там садив те, що можна було посадити, ну і воно росло, вони тішилися тим, але що воно є гілкою якоїсь церкви, що називається помісна, зі своїм обрядом, зі своїм законодавством, зі своєю духовністю, зі своєю навіть аскезою, зі своєю літургією. То було невідоме. Апостольська столиця неодноразово відмовляла у здійсненні цього акту, посилаючись на юридичні та історичні передумови. Не менш вагомим було і політичне. Отримавши свободу, патріарх так і залишився емігрантом, що жив вільно, але без можливості щонебудь змінити чи бодай вплинути на ситуацію у його поневоленій країні. По закінченні у 1965 році собор так і не прийняв рішення з того питання. Ватикану було невигідно чітко означити статус Української греко-католицької церкви. Якщо б Українська греко-католицька церква згідно тогочасних церковних канонів стала патріархальною церквою, вона була б церквою, в якій патріарх не мав би своєї канонічної території, оскільки канонічна територія, історична територія цієї церкви знаходилась в Україні, яка була, ми знаємо, під тоталітарним режимом, церква була заборонена в Радянському Союзі, греко-католицька, і тому, очевидно, цей патріарх був би патріархом без території. І згідно церковного права, патріарх властиво має вплив і юрисдикцію саме на свою історичну територію. Тобто він не має рівнозначного впливу також на громади чи на єпархії, структури своєї церкви, які знаходяться поза межами його канонічної території. І це був церковно-правовий аргумент римської курії, римських структур, щоб не надати статус цього патріархату. Інша причина були також, очевидно, екуменічні взаємини, які в той час дуже так активно розвивалися між римською церквою чи окремими римськими структурами і православними церквами. Йосиф Сліпий неодноразово у листах та розмовах, а під кінець життя у своєму духовному заповіті намагався видобути формальне визнання патріархату. Невтомно він казував на те, що завершення тих церков патріаршим вінцем було плодом дозрілої християнської свідомості. Наш патріархат існує. За ним вже 400 років змагань. За ним 7 років дійсності. Перед ним тільки визнання апостольського римського престолу. У прагненні визнання за Українською греко-католицькою церквою помісності Йосиф Сліпий приймає історичне рішення. Під соборним великоднім посланням у 1975 році він уперше підписується як патріарх та кардинал. Все більше мирян та священиків визнають Йосифа Сліпого патріархом, як видимим символом та уособленням патріархату. Найгучніше це прозвучало під час божественної літургії у соборі Святого Петра у формі поминання патріарха Києво-Галицького і всієї Руси у присутності сотень кардиналів із цілого світу. Я прийшов до заострення між Ватиканом і Блаженнішим. Тоді вже той народ поділився, ціла діаспора поділилася на тих, які були за патріаршу ідею, які хотіли сповідувати те, що патріарх сповідував, що його церква, вона має завершитися патріаршим устроєм, бо кожна сідня церква є завершена патріаршим устроєм. То є характеристика будь-якої східної церкви. І тоді поділилися тільки за патріархатом, проти патріархату. І така боротьба, вона провадилася, скажімо, цілій діаспорі. Так що, з одного боку, він з'єднав, патріарх з'єднав тих, які були з ним за ту його ідею патріарха, з другого боку відколов ту частину, яка не хотіла прийняти, бо Ватикан на те не погоджувався. І цікаво, щоб ті самі люди, які кричали «Осанна на висотах йому», як він прийшов в діаспорі, ті самі люди потім кричали «Розіпне його». Єдність вважав патріарх запорукою досягнення тієї непростої справи – патріархату. У нерозумінні цілісності
В головних питаннях життя церкви та народу бачав Йосиф Сліпий нещастя українців і споконвічний гріх, злегковаження всього, що було набуто поколіннями і працею, зневага до свого рідного та гонитва за почестями, жадобою влади та прислуговування перед чужинцями. У цих словах слуги Божого Йосифа не було докору, а лише бажання пробудити свій народ до нового життя. Однією з важливих причин, чому Йосип Сліпий хотів досягнути статусу патріархату для своєї церкви, було те, що патріархат мав стати також інтеграційним чинником. Тобто він мав стати структурою, яка мала б скріпити греко-католицьку церкву розсіяну на різних континентах. Зокрема, через досягнення статусу патріархату Йосип Сліпий прагнув здобути більший вплив на церковні греко-католицькі структури у західному світі. Отже, це був дуже важливий чинник консолідації і церковної, і також національної. Але для нього це не було виключно питанням інтеграції такої, скажімо, об'єднання греко-католицької церкви на Заході, але це також було питання екуменічного характеру. Тобто, остаточна ціль патріархату, отже, це ми можемо прочитати в заповіті Йосипа Сліпого, була та, що це має стати патріархат для всіх українців, і греко-католиків, і православних. Отже, це була остаточна ціль. Тобто, через інтеграцію греко-католицьких громад також йшлося про те, що наступним кроком і остаточною ціллю мав би стати один єдиний патріархат з єдиним патріархом для всіх християн українців. Болючим для ісповідника віри був факт, що, незважаючи на жертву, яку впродовж сотень років приносила українська церква в ім'я єдності із апостольською столицею, вона стала розмінною монетою на карті політичних стосунків. Але це не могло зламати дух Кир'йосифа, який 18 років віддав у жертву і попри старання катів не зламався. І в тій вірі патріарх утверджував інших, заохочував їх до твердої віри, віри у перемогу справедливості та правди. Моліться, працюйте і боріться за збереження християнської душі кожної людини українського роду і за весь український народ. І просіть всемогучого Бога, щоб Він допоміг нам завершити нашу тугу за єдністю і наші змагання за церковне з'єднання у здвигненні патріархату Української Церкви. Ці слова Кир'йосифа запалювали вогонь у серцях вірних, спонукали бути живим камінням у будівлі того патріархату. Розбудові Української церкви патріарх присвятив усе своє життя. І хоча він був вимушеним емігрантом, та все ж зумів своїм прикладом та зусиллям витворити острівець українського дому у самому Римі. Невдомний митрополит повертає до життя храм святих Сергія і Вакха. Тут твориться перша українсько-греко-католицька парафія в Італії. Вдихає нове життя у монаші згромадження, які підтримує та боронить. Чи то українські спільноти загалом, чи головно колегія Святої Софії була для нього тою ближчою родиною. Ми старалися, щоб співпрацюючи з ним у різний спосіб, дійсно він міг відчути, що він має там співпрацівників і ближчу таку духовну родину, що для нього представляло цю Україну. Бо семінаристи колегії Святої Софії офіційно були так зареєстровані для служіння не в діаспорі, хоч ми всі були з діаспори, але для служіння не в діаспорі, але для архієпархії Львівської. Так що це було для нього дуже, дуже відчутним момент, що він має той острівець України у Римі. Сила волі Йосифа Сліпого передавалась усім, хто працював поруч з ним. Чимало справ виконував особисто, хоча мав помічників. Працював, цінуючи кожну хвилину життя. Остро усвідомлював, що його праця – то праця на благо народу, який там, за колючим дротом, терпить за віру та ідеали. Не боявся осуду чи нерозуміння. Він став тим послом поневоленого народу і батьком для кожного українця. Його прихід був таким потрясаючим.
Тепер раптом воскресли всі ідеї, мрії з його виходом, то, а знаючи ще його вдачу, от прийшов той, що приведе до того, що наші очікування, які десь в дуже високих хмарах в небі, вони сповняться. Він то, напевно, а ще як він так поставив справу твердо, як вимогу, треба створити. І то почалося. Особливу надію покладав патріарх на монаші згромадження. Служити Богові та своїй пастві, вести її до спасіння душ та збереження національного зерна у серцях на чужій землі. Не стидайтесь свого рідного. Дорожіть своєю духовною спадщиною. Яка ж вона? Ця наша духовна спадщина цінна і багата. Вона ніяк не заслуговує на те, щоб погорджувати нею. Ті слова виходили із глибини душі людини, що пережила тортури, знущання і врешті-решт вигнання, але не втратила віри, а лише укріпила її. Він, як ніхто інший, добре розумів своїх співвітчизників, співпереживав з ними і, як міг, проявляв свою любов, приділяв увагу кожному, бодай словом. І диктував, брав листи, що які він прочитав з вечора, і так зверху прочитав ще раз і диктував відповідь. І мені давав листа, і так. За півтора години, як він мені подиктував, я мав на два дні писати вже. Він був короткий, такий лапідарний в тим. До речі, він написав все, що треба. Вечором я йому приносив до підпису письмо під вечір, перед вечерею. Як була вечер, то по вечері я вже пішов відпочивати. Він ще лишав ще прибірку, переглядав, ще читав кореспонденцію. Потім я чув вже на ліжку, бо мав у кімнату напроти його спальні. Як він встав, йшов ще до каплиці, ще довго на добраніч, молився. У Римі патріарх активно опікується життям українських монаших згромаджень. У 1964 році на фонди, які залишив отець Кирило Королевський та на пожертви вірних української діаспори, патріарх купує монастир Студіон у Кастель Гандольфо поблизу Риму для монахів студицького ставу. Саме тут, у монастирі, за кількадесят кілометрів від Риму, любив Кир Йосиф проводити свій час у роздумах та молитві. Тут він знаходив сили для важкої щоденної праці. Як пастир свого народу, Йосиф Сліпий звертався до кожного українця у проповідях та промовах. Де б не збиралась громада, він промовляв до них, і в тих словах кожен чув поклик до життя. Його промови стримані, лаконічні, в них немає навіть натяку на загрози чи звинувачення. Слова патріарха несли особливу силу і залишаються у душах людей до сьогодні. А тут він в повній якось так оживав. Тут, як він проповідував, повчав, і його пастирська опіка, і його повний богословський інтелектуальний потенціал, і його знання традиції і потреби конкретної спільноти, це все зливалося у дуже сильні, дуже, дуже живі проповіді. Я дотепер маю якраз таке сильне враження, що слухаючи його проповіді, відчувалося, що це є голос церкви, голос віків, голос української церкви, що через нього промовляє. Він у себе увібрав те все багатство, ту спадщину, і її бажав знову і знову передавати. А з другого боку, якраз ці проповіді відзначалися, були тими характерними, що вони випливали із його особистого досвіду. Це не щось вивчене. Було дуже легко пізнати, що він із своєї молитви, особистої молитви, із своєї душпастерської опіки, своєї душпастерської посвяти для свого народу. Це дуже сильно проблискувало у тих проповідях. І, можна би сказати, було, може, найсильнішим впливом на нас, молодих. Я не говорю
іменем своєму. А коли нині підношу слово, то підношу слово його імене народу, там тільки перетерпівшого і ще нині страдаючого. Бо тільки в єдності, тільки в силі, тільки в злучі ми можемо щось почати. А друге, що повинно лишитися навіки в нашій і в глядучій пам'яті, то є стремління до світу. Чи міг хтось інший у тому нелегкому часі випробувань казати цілі та місію для розсіяної української церкви, як не патріарх? Він закликав своїх братів по покликанню не змагатись між собою за вплив та владу, а лише у користі для української громади, яка потребувала взірця віри та опори для зневірених. Його молитва не перешкоджала йому бути близько і відчувати других людей. Можу переповісти один такий епізод. Їдемо машиною, блаженніший зізаду, і зупиняємося на червоне світло, і там на тротуарі жінка із дитиною, що там плаче чи щось там виридує. Він каже: «Михайло Святий», він так мене назвав, кожному мав таку кличку у семінарі. Каже: «Михайло Святий, зупинися тут». Я зупинився коло тротуару. Він відкриває вікно і прикликає ту маму. Вона заскочена, що тут такий достойник, жить у церковному одязі. Вона приходить, і він до кишені тягає і витягає цукорок для тої дитини. І розв'язав ситуацію для тої бідної жінки. Для мене це був дуже гарний момент, що він заглиблений у молитві, але бачив людей довкола себе, відчував їх. Соціальна роль церкви та підтримка бідних та знедолених. Цю тезу, що висловив патріарх, підтримала громадськість багатьох європейських країн. Церква, що завжди так дбайливо ставилася до людського життя, повинна сьогодні піти назустріч усім закликам до більшої соціальної справедливості, сама засвідчити, що Христос є Христом бідних. Бути єдиними, любити один одного і берегти надію. У тій надії невтомно і наполегливо працював Йосиф Сліпий, не марнуючи жодної хвилини, бо знав, що багато ще слід зробити в ім'я Боже на благо страждального народу. Митрополит цінив кожну добру думку, щиро підходив до кожної людини, шукав правди, будував, а не руйнував. Робив усе це, не витрачаючи часу на суперечки. То був приклад для наслідування, і те зерно, яке сіяв Йосиф Сліпий, дало добрий урожай. Патріарх Йосиф ніс християнську перемогу. Він був бадьорий. Він, хоча приїхав в пенсійному віці на Захід, він почав цілу епоху нової діяльності. І ця енергія притягала. Він був харизматичною особистістю, яка надавала людям надії, наснаги, і вони гурнулися до нього. Я пам'ятаю, що для мене особисто в тих таких непростих міркуваннях про священство в середині 70-х років, коли після 60-х священство виглядало щось таким дуже консервативним і не сприймалося практично цілим моїм середовищем. Приклад патріарха був таким, за яким я міг сказати: от я би хотів бути таким, іти такою дорогою. «Духовенство, – писав Йосиф Сліпий у своєму заповіті, – це джерело щастя для народу. В його руках не тільки святі тайни, проповіді й управа церквою, бо від праці духовенства залежить культура народу. Цю роль воно виконує через посланництво, а також через виховання й науку, тому священник змушений належно підготуватись до вимог часу». Патріарх Йосиф Сліпий сильно звертав увагу на вироблення характеру.
Він хотів, щоб священник був найпершим мужем молитви, а далі, щоб він займався наукою, тому що це є дві важливі речі, які виховують духовенство. Хотів бачити наше духовенство високоосвіченим і культурним, але в першу чергу, щоб це було, щоб духовенство було направду духовне, будувало своє життя на Божому слові, на Божому законі. З метою згуртувати духовний та національний потенціал українців по світу, патріарх Йосиф засновує Український католицький університет, який згодом стане прибіжищем науки на віки. 8 грудня 1963 року Йосиф Сліпий підписує грамоту основання Українського католицького університету імені святого Климента Папи. Блаженніший дуже високо цінував науку. Він, я думаю, довгі роки лелеяв про те, щоб все ж таки Українська католицька церква мала свій університет. Він був ректором у Львові від кінця 20-х років Богословської академії, яка не могла ще бути університетом, бо не хотіла влада, та окупаційна влада не хотіла признати цю інституцію як університет, католицький університет. Тому, коли він прийшов в Рим, він започаткував, це можна б сказати, поставив перші кроки для існування такої інституції, хоча це були справді ще дуже-дуже перші кроки, але це віддзеркалює його турботу за науку. Перед новоствореним університетом стояло важливе завдання – згуртувати розсіяних і розбитих українських католицьких науковців по цілому світу і з'єднати їх наукову творчість у виданнях. Наука робить великанські поступи, виринають нові релігійні моральні питання, культура змінює почасти свої основи і напрями, в суспільному житті священик стає перед іншими умовинами, до яких не вистачають старі методи. Коли не візьме цього до уваги, стане голосом вопіющого у пустелі. З перших років свого існування Український католицький університет розпочинає інтенсивну видавничу діяльність. Відновлено богословське товариство та видання журналу «Богослов'я». За 21 рік Український католицький університет видав понад 200 наукових праць, серед них твори самого патріарха Йосифа. Наукові видання друкуються із врахуванням додаткового тиражу у 500 примірників, призначених до Залізного фонду, тобто для України. Кир Йосиф вірив, що прийде той час, коли ті книги стануть у нагоді для його співвітчизників. В той час взагалі не виглядало, що ми коли-будь поїдемо на Україну, що хто будь поїде на Україну. То було, ну, той желізний, без сказати, кордон, якого переступити не можна було. Тим більше, що для нас усіх, що співпрацювали з Блаженнішим, за нами в Римі слідили. Так що ніхто з нас не мав охоти навіть їхати сюди. І він казав дуже просто. Цих книжок треба буде на Україні. І він збирав спеціально, там була спеціальна кімната, де були зібрані книжки, які мали їхати на Україну. І як ми приїхали, ми якраз ті всі копії тих всіх книжок привезли з собою сюди. Головним завданням університету, на думку Йосифа Сліпого, має стати пізнання минулого українського народу, його християнський світогляд і світогляд цілого Сходу, до якого він належить. Зібрати і закріпити це знання в книгах. Тут, за задумом пастиря церкви, мали підготовляти молодь до наукової та народної праці і водночас створити для неї моральну основу. Рим тоді фактично був центром всієї української діаспори. І без сумніву туди стягалися і всі вчені, і також студенти. Там були курси літні, там люди приїжджали не лише на курси, але опріч курсів там ще були поїздки по цілій Італії. Так що це було не тільки науково, але і також і історично, і культурна програма дуже висока, і то кожного року. І там сотні студентів перейшли
через ті двері. Так що воно своє зробило в свій час. Він хотів, щоб ми могли мати свою науку на дуже високому рівні. І тому він вимагав, щоб всі, що хто там вчився, щоб всі закінчували докторати. Бо він казав, вас треба буде, ваше знання треба буде. Йосиф Сліпий особисто привозив книги для наукової бібліотеки університету і сам же їх сортував. То була любов науковця до джерел знань та мудрості. Як і митрополит Андрей Шептицький, патріарх Йосиф формував музей старовини. Її він прагнув прищепити майбутнім пастирям, щоб мали вести церкву у нове тисячоліття. І хоча патріарх не мав достатньо часу, аби займатися науковою працею, та все ж знаходив хвилину для книг. Кир Йосиф власноруч доповнив лекції про святі тайни для студентів університету, які видав ще у Богословській академії у Львові. Блаженніший сам ходив до Ватиканської бібліотеки більше ніж місяць, в день-день. І там витягав ті поодинокі твори отців церкви, східних отців церкви, і рукою виписував ті цитати, які були подані в його оригінальним виданням. Ті бібліотекар, потім той префект бібліотеки Ватиканської, каже, незвичайно будуючо було бачити його при столі, як він обложений тими томами грецької патрилогії, вишукував ті цитати. Не вишукав. Потім переписали йому на машині грецькій, і він їх долучив у найновішому виданні вже творів тих, що вийшли тут разом з іншими нотами. Такий він був докладний. Особливу увагу владика Йосиф приділяв розвитку та діяльності Музею українського мистецтва при університеті в Римі. Музей мав високу мету – зосередити в собі творчість цілого народу, а також і те, як відбилось його мистецтво в інших народів, і дати належну презентацію цим творчим завершенням в очах цілого світу. Інавгураційній промові 1972 академічного року патріарх Йосиф наголошував на тому, що при Українському католицькому університеті існує два музеї, що налічують понад 50 тисяч експонатів. Бібліотека, де зібрано 25 тисяч томів, працює понад 50 викладачів, а також відкрито 4 літні курси із щораз зростаючим числом учасників. Він думає, що музей втримає українців, щоб мати своє минуле, в'язує з минулим, бо він його не в'язало навіть тітаністів всяких інших. Він хотів звернути увагу всім, щоб вони пам'ятали про Батьківщину. Всі малюнки наших місців, там великі частиця, то що було унікальне, бо тут ніде не того не було, тільки тут могли здимати. Кого б міг дати, то й заангажував, бачите. Розумію, безплатно, що то він не мав сталих тих робітників, він не мав, бо він треба було оплатити і тримати тут. А так, при нагляду, місяцями тут були. Патріарх Йосиф цінував науку, але справи церкви потребували кожної хвилини його часу. Його справу мали продовжувати українські науковці, богослови, теологи, обдаровані таланти із різних частин світу, що пристали на заклик патріарха створити справжній осередок українства у Римі. Більше ніж за 20 років університет створив філіали у Північній та Південній Америці, Британії, там, де цього потребували українці, намагаючись заповнити культурні та релігійні потреби, збираючи інтелектуалів під гаслом університету – істина і любов науки собирає в розсіянні сущих. Він зробив Римський університет і робив філію університету Римського. То значить так, як Краків був університет, а різні філії Краківського університету то були. От він то робив, щоб в Римі зробити центр. І ми впевнені, що він казав, що Рим університет буде. Каже, ні, я потягаю на науковців, потягаю студентів. Ідея була добра, є ідея, щоб тримати людей інтересною, щоб тримати людей все в пам'яті, щоб вони пам'ятали, не заспали, значить, щоб не приспали, щоб не збайдужили. Отже, його була ідея втримати то українство, як було. Незважаючи на чимало ініціатив та досягнень, Український католицький університет так і не став повноцінним освітнім закладом, як те було в інших європейських країнах. Але саме тут виховалась ціла генерація свідомих українців, що несли світло знання та віри серед своїх співвітчизників.
Український католицький університет, на жаль, за свою історію ніколи не досягнув статусу справжнього університету в його класичному значенні, скажімо, подібно, як це було чи в Римі, чи в інших західноєвропейських державах. Отже, це було доволі складно досягнути. Були певні ідеї, були напрацювання, було навіть створено кілька факультетів, але вони, на жаль, ніколи не працювали як повноцінні факультети, можна так сказати. Натомість Український католицький університет у Римі став таким інтеграційним центром, де в формі різних літніх шкіл і інших програм вдавалося притягувати не лише професуру старої генерації з Галичини, яка іммігрувала після Другої світової війни на Захід, але також нове покоління. Отже, через літні табори, зокрема, чи через інші програми вдавалося прищеплювати молодому поколінню, яке виховувалося вже у західному світі, любов до своєї церкви, до свого народу, до своєї культури. І тому в такому значенні УКУ мав надзвичайно важливе значення. Патріарх Йосиф розвивав релігійні та культурні цінності, які не могли бути зреалізовані у поновленій Україні, а з іншого боку, творив такий потрібний духовний та національний зміст для сучасних і майбутніх поколінь у діаспорі, яка втрачала свій зв'язок із минулими поколіннями. Внесок УКУ був не настільки кількісний, як якісний. Священників, які вчилися в 60-х, 70-х, 80-х роках за час патріарха Йосифа при Українському католицькому університеті, є кілька десят. Але важливо є, що серед них є ті священники, які зайнялися богословським, інтелектуальним, академічним життям не лише Української греко-католицької церкви, але які внесли немалий вклад взагалі в україністику і в осмислення питання, що це означає бути українцем-християнином для 21 століття. Символом єдності українців став собор Святої Софії, що був збудований спільними зусиллями на славу Бога. 27 вересня 1969 року на посвяченні храму патріарх проголосить: «Завдяки жертвам цілого українського Божого люду, зокрема його мирянства, і моїм смиренним трудом, здвигнувся собор Святої Софії, знак і символ незнищимості Божого храму на землі». Посвячення собору Святої Софії в Римі 27, 28 і 29 вересня 1969 року. Папа входить разом з усіми владиками до собору і кладе мощі святого Клементія Папи на престіл. Папа молиться, благословить престіл та сідає на горне сідалище. Блаженніший Йосиф, господар цього храму, вітає папу. Цей храм нехай буде заохотою до дальшої молитви усього народу, до Божої мудрості за просвітліннями і порятунок в найважчих наших стражданнях і терпіннях. Зокрема, цей храм не буде спільним нашим храмом з нез'єдиненими православними, так як і він в 11 столітті, в найсвітліших наших часах, об'єднував наш народ увесь в собі і в Вселенській католицькій церкві. Та не тільки для українців має бути ця святиня прибіжище молитви про мудрість, але і для всіх, що знаходяться в безвихідних положеннях, без просвіття. Божа мудрість нехай піднесе свій жезл потіхи і рятунку розради і вказівки над кожним, хто до неї прибігає. Тут, у Римі, далеко від рідної землі, собор Святої Софії став символом, знаком знищених і знеславнених українських храмів для кожного паломника, свідком першого основ українського християнства Святої Софії в Києві та Святого Юра у Львові.
Молячись у храмі, патріарх неодноразово звертався у посланнях до свого народу із пророчими словами про часи, коли нарешті і в Україні брати у вірі молитимуться вільно у відкритих своїх святинях. Він, як був на Всебільській лагері, він випланував до останньої деталі, що він хотів, де мати, і розпочав, і тоді закликав Гординського, Святослава. Тоді був такий давній музеїст, і він, всі мозаїки, які він там зробив, феноменальні, такі в модерному стилі, але дотримуючи чисто українських канонів іконографії. І всі, що приходять, навіть італійці, чи то казали, що єдина церква в цілій Італії, вона вся у мозаїках. Він дуже тішився собором. І він завжди хвалився тим, що пишався тим собором. І навіть як він був на оку, приїжджав, здебільшого на вікенди, п'ятницю, суботу, неділю, то він брав крісло, там була тераса, і з тераси було видно відразу на куполу. І він там сидів і молився часослов. Патріарх Йосиф з усіх сил намагався донести до апостольської столиці ту давню велич східного християнства, його самобутність та важливість для самого Ватикану. Адже, перебуваючи у лоні католицької церкви, українська церква збагачувала її своєю неповторною обрядовістю, літургією, традицією. Кир Йосиф шукав діалогу, бо у ньому він бачав майбутнє християнства. Він вірив в тому східному богослові, він хотів запровадити ту східну богослові, він жив тим, він то поширював, пропагував. Отже, для нього сьогодні церква вона була дуже важлива, як той чинник відрізнення від Римо-католицької церкви, не з якоїсь там якоїсь той ненависті, злоби або якоїсь ворожнечі. Але він розумів, що то є його, то є та богослов'я належить тому чоловіку і українцеві, який живе на тій території, яку ми називаємо Україною. Собор Святої Софії став символом об'єднання української церкви в одне ціле – церкви, що несла традиції з часів Великої Візантії. То була мрія, яку виношував ще митрополит Андрей Шептицький, ревним послідовником якого став згодом і Йосиф Сліпий. З тим він звертався до тисяч співвітчизників, які зустрічали його на різних континентах. У 1968 році Йосиф Сліпий розпочинає свою велику мандрівку світом, що триватиме 5 років. Він здійснює відвідини українських вірних на поселеннях з метою нав'язати з ними євхаристійне спілкування та пожвавити церковно-релігійне життя. Мандрівки Канадою, Сполученими Штатами Америки, Колумбією, Венесуелою, Аргентиною, Австралією, Новою Зеландією, Європою – викликають хвилю піднесення серед української діаспори та пильну увагу світової преси, у якій описується чи не кожен візит ісповідника віри. Подивогідним, що цей науковець, цей ісповідник віри, який тоді вже мав під 80 років, їздив не лише в великий центр, як Торонто, де його вітало 100 тисяч людей, але провідував маленькі громадки, до яких належало містечко, в якому я родився, Сиракузи, Нью-Йорк. І я тоді мав 7 років. Мене одягнули в гуцульський стрій. Я розмовляв українською, я мав привітати з дівчинкою патріарха на литовищі. Мені казали поцілувати його в руку. Мені цей жест американській дитині був дивний і чужий, але в тих хвилях, тих годинах, де ми були разом з громадою при патріарху на литовищі, а потім згодом на богослуженні в церкві, я щось особливе пережив. Під час першого візиту кардинала Сліпого 5 тисяч паломників слухали урочисту службу Божу з іншими єпископами і священниками. Більше 2 тисяч людей, що прибули із Філадельфії, Бірмінгему, Сиракуз, приступили до святого причастя. Більшість з них були одягнуті у національні строї. Подібно зустрічали українського патріарха усюди, де пролягав шлях його мандрівок. Не лякали Йосифа Сліпого і довготривалі перельоти та виснажливий графік мандрівок. У своїй місії укріпити церкву і вдихнути нового життя в українській парафії патріарх звертався у своїх промовах до співвітчизників
на різних континентах. Він бажав поєднати всі наші єпархії і митрополії по цілому світі разом у свідомість однієї церкви. Бо не було контакту з церквою в Україні, наявного контакту, а кожна митрополія і єпархія були одиницею самі в собі, так би сказати, не від, залежні тільки від апостольського престолу. А він підкреслював то, що навіть будучи під патронатом апостольського престолу, все ж таки ми є українська церква, і нам треба наші спільні справи вирішувати, плекати, будувати, підтримувати одні одних. То були плідні подорожі для церкви та українців, які заново воскресли духом, вітаючи постать великого провідника. Де появлявся він? Збігались наші тисячами, даючи таким способом доказ своєї релігійної і національної солідарності. Це тріумф і перемога правди Христової, тріумф життєвості нашої церкви і нашого народу. І ці тріумфальні маніфестації є доказом, що весь український народ ступає разом з ним і за ним. Так описував побачене один із паломників, що прибув до Німеччини на зустріч із Йосифом Сліпим. А то подобалося людям. Стара імміграція не дуже так стара, тобто ще перед Першою світовою війною. Стара імміграція дивилася, він невідома їм людина. А нова, яка побачила можливості праці і здобутків для народу, для нашої духовності, а головно для церкви, давай підемо з ним, ото вислід його динамізму, і народ той прийняв його. Українці, що були у той час розкидані по світу, жили у певній інформаційній блокаді і практично нічого не знали про життя своїх співвітчизників. Відвідини патріархом сприяли до зближення та налагодження тісних контактів, як церковних, так і світських, поміж українськими громадами. То був ще один приклад того, як один чоловік, істинний провідник цілого народу, своєю жертовною працею та невтомною волею міг зробити неможливе. Я жив в Північній Америці, прямо не свідомий, що в Південній Америці, в Бразилії, в Аргентині є також наша церква, і то така живуча і чисельна. Коли приїхав блаженніший Йосиф і почав відвідувати ці різні поселення, він, так би сказати, нам усвідомив, що наша церква є в різних обставинах, в різних країнах. Одним словом, після його перших навіть вже відвідин в Північній, в Південній Америці, ми всі стали більш свідомі того факту, що ми є церква розкинена по цілому світі на різних континентах, а одначе одна церква, яка мусить старатися бути одною. У 1971 році, під час відвідин Північної Америки, патріарх звертається до українців Канади із закликом до єднання, щоби трималися разом однієї мови, віри в Христа у спільній молитві за предків та майбутні покоління, що боронитимуть та розвиватимуть національну традицію. Ободрені, піднесені на душі, скріплені Божою благодатю та й відпустом, звільненням від всіх кар дочасних, розпочинайте на ново свою працю тут, з піднесеним чолом, з збереженням своєї національної гідності, з обороною своїх прав належних, щоб і себе вміли защитити, і так само і весь український народ. На запитання журналістів про свої переживання у концтаборах відповідав завжди, що про це буде відповідь після його смерті,
А сьогодні він із вдячністю сприймає усі ті випробування, що лягли на його плечі. Я задоволений з усього, що мені Господь посилає. Скільки змісту було в його скромних словах, а ще більше поміж рядків. І той, хто слухав його, розумів до глибини почуттів, що довелось пережити йому в ім'я Христа та України. Західна європейська преса відзначала харизму, якою підкорював український патріарх. Він не виглядає на 77 років, хоч 18 з них провів як в'язень у найгірших тюрмах і концентратах Сталіна та його наступників. Він подібний до старого дуба, якого бурі часу трохи піднищили, але який уперто протистоїть усім погодам. Обличчя суворе, у розмові іноді тверде, як залізо, але глибокосині очі променіють при цьому ласкавістю, писала одна швейцарська газета. Він був, так би сказати, президентом України поза Україною, без України. Бо ми тоді не мали держави, ми тільки мали блажнішого. І він, я знаю, в Римі до нього приїжджали, скажімо, на день, на певні праздники, то до нього приїжджали всі амбасадори, він їх запрошував. Так що він був не лише представником церковним і культурним, але він був представником і також державним. І з ним числилися, і з його думками числилися. Світ пізнав тоді Україну, бо до того часу, ну, були, скажімо, в Англії знали Україну, чи в Америці, чи в Канаді. Але загально було, значить, нас списували. А він, поїздивши по всіх країнах, бувши зі всіма прем'єрами, президентами і так далі, він зробив Україну таки актуальною. За честь зустрітись із українським патріархом мали перші особи країн, куди мандрував Йосиф Сліпий. То був не лише вияв поваги до нього самого, але і до тих, хто був з ним одного роду. Його вітали у своїх резиденціях президенти Сполучених Штатів Америки Генрі Форд та Франції Жорж Помпіду, архієпископи найбільших столиць по всьому світу. Вістка про приїзд патріарха летіла попереду нього, і тим патріарх користувався, аби при кожній нагоді розповісти про тяжку долю свого народу, що перебував за колючим дротом безбожництва у Радянському Союзі. Захід не знав міри тої жорстокості і того переслідування нашої церкви, що він після того, як він вийшов, він про це говорив. Потім то, що він роз'їжджався по цілому світі, то також мав свій імпакт. Дуже такий могутній. Його зустрічали різні люди, де він мав, де і ті люди, десь там в Південній Америці, чи в Парагваї, чи в Індії навіть, як він там був. Люди бачили свідка. То був символ тої переслідуваної церкви. І всі то розуміли, і так ставилися до нього, як і сповідника віри, чим він дійсно був. То його слава, його заслуга. Він був тим речником нашої церкви, тої страждальної нашої церкви, яка була в неволі і яка була переслідувана. То був доказ для нас, що та церква живе, що й має своїх мучеників і сповідників. Своєю поставою він руйнував стереотипи, що не раз викликало роздратування у його ворогів. На всі образи, наклепи, вигадки та інші прояви людської заздрості, які не раз звучали навіть на сторінках газет, патріарх відповідав лише одним – наполегливою працею для здійснення своїх задумів. Невтомний патріарх навіть у віці 84 років відбув свою останню пастирську подорож, щоб підбадьорити українців у Північній Америці та Німеччині. У своєму заповіті, вже під кінець своєї життєвої мандрівки, Йосиф Сліпий звернеться до українців із тим глибоким закликом: «Будьте свідками Христа в Україні і на землях вашого вільного і невільного поселення. Будьте свідками на всіх континентах нашої бідної планети. Не посороміть землі української, землі ваших предків. Збережіть у своїх душах чисте, безпорочне ім'я своєї святої церкви». Будьте собою.
Будьте собою. В цьому є великий богословський смисл, бо ми є створені на образ і подобу Божу. І бути тим образом, і приближуватися до цієї подобізни божественної – це є наше найвище покликання. Одночасно це означало також бути вірними східним християнським традиціям, бути дітьми цієї церкви страдниці, не забувати про Україну, про її духовну Голгофу, ну і плекати свою культуру, не чутися вторинними. Сьогодні це слово далі актуальне в Україні. Йосипа Сліпого проваджено хресним шляхом, яким досі ледве хто з кардиналів раніше ступав. Він йшов цим шляхом у вірності, без ненависті до своїх переслідувачів, але також і без уступів там, де компроміс чи втеча могла б полегшити йому життя. Він був вірний Богу, бо де був Христос, там мав бути і його слуга. Доля церкви та народу були тими невидимими стигматами на серці патріарха, який, отримавши свободу, змушений був споглядати за неволею своїх братів у вірі. Йосип Сліпий недвозначно говорив про стан справ в Україні, де чітко вказував на злочини більшовицького режиму. Ніякий нарід і ніяка церква в історії не зазнавала таких несправедливостей, як українці. Українські католики далі переслідувані. Ніхто їх не обороняє. Совєтський режим знищив всі єпархії, і треба було зайти в катакомби, щоб могти відправляти святу літургію та уділяти тайни. Тисячі вірних ув'язнено і заслано. Він знав, що маса народу терпить за свою вірність Ватикану, за свою вірність папі Римському. І тепер знаходяться такі люди, які хочуть нібито все покрити, які не хочуть числитися, не хочуть рахуватися з тими всіми терпіннями. І він то не міг терпіти. Він нам сам сказав навіть на трибуналу Сахарова тоді в Римі. Він казав, я на своїм тілі ношу наслідки отої радянського союзу, безбожництва в Радянському Союзі. Я є свідком тих репресій, я є свідком тих, жертвою тих переслідувань, я є жертвою тих мук і страждань. І в моїй особі також і ціла українська греко-католицька церква. І він тоді почався такий певний крах у відносинах, у контактах з Блаженнішого і з Ватиканом. Через свою відвертість та прямоту Кир Йосиф не раз відчував себе заручником у великій геополітичній грі. Не раз змушений він підставляти свою щоку перед тими, хто стояв осторонь нього. Попри титанічні зусилля, Ватикан часто не хотів чути того поодинокого голосу українського кардинала, який був хоча і визволений із таборів, та все ж залишався невільником. Йосифу Сліпому було заборонено брати участь у Євхаристійному конгресі у Філадельфії у 1976 році. Кардинал Йосиф гостро критикує політичну лінію, яку веде апостольська столиця. Йосип Сліпий виразно говорить про контакти між Ватиканом та Москвою, відкриті у документах, що мають характер присуду смерті для нашої української церкви. Патріарх неодноразово закликає папу Павла VI не піддаватись на вмовляння Московської церкви, яка вважала УГКЦ перешкодою у діалозі між Москвою та Ватиканом. Він неодноразово звертається до вселенських архієреїв з проханням видати спеціальне послання до українських вірних, які переслідувані за свої переконання. Були надії в Західному світі і в тому числі в Ватикані, що вдасться налагодити якісь ближчі стосунки з Радянським Союзом. І голос Йосифа Сліпого, який доносив факти і критичну оцінку цілого радянського режиму, були іноді невигідними для тих, які хотіли якось позитивно будувати діалог.
У 1971 році на папському синоді єпископів Йосиф Сліпий виголошує доповідь «Церква мучеників» про переслідування української церкви і народу. Він просить протистояти поширенню комунізму, а також подати руку допомоги його співвітчизникам. Український нарід переносить під цю пору жахливе релігійне і національне переслідування. Обов'язком нашим і цілої Вселенської церкви є осудити всю несправедливість, що ламає свободу віри, совісти, думки і слова, і вимагає звільнення з кайдан, запроторених у тюрми чи замкнених у домах для божевільних без жадної вини чи злочину. Ми мусимо зробити це для тих, що обороняють Божі і людські права. Якщо Свята Церква це занедбає, то хто ж інший тоді має берегти Божу і людську справедливість? Патріарх хотів донести правдиве обличчя тоталітарної системи та вберегти Ватикан від помилок східної політики. Прикладом міг стати життєвий шлях його наставника та попередника митрополита Андрея Шептицького, але навіть тут політичні інтереси стояли на перешкоді. Беатифікаційний процес у справі митрополита Андрея з певних причин у Ватикані був призупинений. І лише приїзд Кир'йосифа зрушив цю справу. В тому числі я вже був постулятором справи митрополита Андрея. Ну, я мав дуже часті контакти із Блаженнійшим. Заходив до нього раз на тиждень, 2-3 рази на тиждень бували і таке. Бо він був наступником, я з ним обговорював справи процесу митрополита Андрея. Саме тоді, коли він приїхав, процес був завішений. Але митрополит Йосиф, як приїхав, казав, я як наступник митрополита Андрея хочу також зізнавати в тому процесі. І тоді папа знову казав зняти те завішення, і він зізнавав, і потім ми працювали разом над тією справою. У 1980 році Синод ОГКЦ ухвалив декларацію про неканонічність та недійсність рішення Львівського псевдособору 1946 року про ліквідацію ОГКЦ. То була справа честі для патріарха. І хоча його голос у тій боротьбі був часто поодиноким, та все ж світ почув його заклик. У 80-х роках український народ дочекався того батьківського слова підтримки по приході на апостольський престол Івана Павла ІІ. Вже потім папа Іван Павло ІІ скаже, що патріарх боровся за слушну справу. Йосиф Сліпий несхибно стояв на засадах правди. Тою правдою для нього була віра, що допомагала йому не зламатись у найтяжчі хвилини, сила духу, що надихала його на нові звершення. Йосиф Сліпий був не лише пастирем, сподвижником, але й пророком, якого не завжди розуміли і сприймали подекуди навіть близькі йому люди. Але всупереч усьому, його віра була сповнена твердості та непохитності. Будьте моїми послідовниками, бережіть спадщину, яку я одержав від моїх світлих попередників. Бережіть її, принесіть її ненарушеною у вільну нашу церкву, у вільну нашу Україну. Ці слова хай будуть для вас висловом моїх поучень, піднесення на дусі і моєї любови до вас, моє духовне стадо, мій дорогий український народе, якого я є сином і якому я старався весь свій вік служити. Блаженнійший, нема найменшого сумніву, оскільки він і сам був стільки років тим в'язнем по різних тих лагерах, і пізніше та його праця, яку він старався в тих роках після його звільнення здійснити, то робило його справді в очах народу тим живим символом церкви поневоленої, присилуваної мовчати в даний час, але все ж таки живучої і повної надії про звільнення. Дорогі браття і сестри,
той скарб, який ви винесли з дому, віру святу, приналежність до своєї церкви, свідомість і приналежність до свого обряду, оте є все ті найсильніші надприродні вузли, які нас лучать, а крім того і наші природні, наша кров і кість, яка нас лучить разом, мусить нас держати, де б ми не були, де б ми не працювали, якими горожанами лояльними ми не були, ми завжди остаємо українським народом.